Працюють 24/7. На Дніпропетровщині продовжується будівництво траси національного значення Дніпро-Решетилівка. Майже 60 кілометрів, 2 мости, 6 розв'язок та унікальна естакада. Зараз дорожники монтують опори на переправі через Уріль. На фініші роботи на мосту через канал Дніпро-Донбас. Масштабне будівництво бачила і наша Вікторія Вахрушина. Масштабний будівельний майданчик та арматурний цех – усе це за мостом через канал Дніпро-Донбас. Тут дорожники прокладають фінішну ділянку нової магістралі протяжністю 29 кілометрів. Держбюджету вона обійшлась у понад 10 мільярдів гривень. В одному місці тільки облаштовують основу, в іншому вже прокладають асфальт. Змінюємо транспортну інфраструктуру області, втілюємо амбітні проекти. Ця траса Н-31 Дніпро-Решетилівка. Саме Дніпропетровщина пройде 60 кілометрів цього автошляху. Це найкоротший шлях буде саме від Дніпра до столиці, і термін, час у дорозі скоротиться майже вдвічі. У розпалі роботи і на естакаді через Уріль. Складну залізобетонну конструкцію монтують унікальним способом – насувним. Допомагатиме в цьому 40-тонний козловий кран. Це залізобетонна конструкція, вона буде будуватися шляхом насунення, тобто весь на стапель буде збиратися металоконструкція довжиною 60 метрів, і потім вона буде гідравлічними домкратами насуватися на нові опори. Унікальність споруди полягає в тому, що це буде монолітна нерозрізна конструкція, яка буде на місці бетонуватися і насуватися в проєктне положення. Встановлюватись буде на 11 опорах. Суцільна конструкція довжиною 588,6 метрів. Поруч роботи з укріплення мосту через канал Дніпро-Донбас. Поки погодні умови дозволяють, водний екскаватор розчищає дно річки для укладання укріплення. А водолази на глибині 4,5 метра укладають плити, аби не розмивало течією опори. Екскаватор подає плиту з 4 плит, і бочка біла, пластикова на тому берегу, да, опускає екскаватор. Ми його дотягуємо до місця, хоча б орієнтовно, де вона повинна знаходитися, опускаємо. Таких секцій штук 10, 12, 15. І потім заходить водолаз, бере парашут, надуває, і піднімає, і рівняє. А для чого? Для укріплення. На трасі монтують естакаду на дорозі у напрямку від села Єгоріно до Цибульківки. Шляхопровід завдовжки понад 80 метрів. Дорога національного значення, тут буде йти транспорт у 4 смуги. І дорога місцевого значення. Тому тут потрібен шляхопровід, щоб убезпечити водіїв на іншій дорогі, як з іншою. Завершення робіт на Решетилівській трасі чекають з нетерпінням всі водії. Для мене будівництво цієї траси дуже важливо, так як я їжджу в напрямку Києва середнім 2 рази в тиждень. Тому, то, що вона строїться, це для мене дуже добре, тому що менше часу в путі, відповідно, менше встаю. І, відповідно, це безпечність. А так, якщо траса буде, то, звісно, буде добре. Намного легше буде їздити. Загалом на Решетилівській трасі зведуть понад 80 штучних споруд. Окрім мостів та розв'язок із шляхопроводами, облаштовують тунелі для проїзду сільгосптехніки і перегону худоби. Вікторія Вахрушина, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий».